Шанувальникам старовини дух перехопить від вишиванок, у яких виступають учасники народного аматорського обрядово-побутового ансамблю «Кудринчани» з Кудринців Борщівського району. Цікаво, що однакових сорочок немає, адже раніше кожна майстриня старалася додати до традиційного візерунку щось своє. Кудринчани представляють давні українські обряди, які збирають і відтворюють на сцені десятки років. А ще навчають всіх охочих танцювати, як наші предки. Вирішили створити такий фольклорно-етнографічний ансамбль. Ми пішли в село до наших бабусь, записували всі старовинні пісні. Після того ми ті пісні опрацьовували і вже бабусь вчили співати заново. В колективі постійно є старші люди, люди середнього віку, молодь, і тепер вже і дітки. Ми їх починаємо привчати з малку. Від андріївських вечорниць до кудринецьких гулянь – такий репертуар колективу. Яскраві, колоритні учасники, неповторний народний голос, ніжні дівчата, мужні хлопці, гарні жіночки та й чоловіки, як на підбір. От цей рік ми працюємо над новою програмою «Сватання на Буранівці». Справа в тому, що село поділяється на кілька частин. От одна частина називається Буранівка, там підліс, там село, Нижні Кудринці, долина. От якраз на Буранівці, от наш будинок культури розміщений на Буранівці. От ми вирішили цей рік створити таку програму «Сватання на Буранівці». Кожен рік ми стараємося кожен рік оновляти свій репертуар. Але в основі залишаються старовинні пісні і місцеві танці. Ми дуже раді вітати вас у нашому селі Кудринці, віддаленому від області. Наше село дуже прекрасне і мальовниче. У ньому протікає річка Збруч, височить старовинний замок, недалеко гора Говда і ще дуже багато пам'ятних місць. У селі нашому проживають співучі люди. Люди, які люблять народну пісню і люблять танцювати народні старовинні танці. Отож, ми гостинно запрошуємо вас до нас у будинок культури на кудринецькі гуляння. Oh.
коли започаткували у нас у районі фольклорно-мистецьке свято в Борщівському краї цвітуть вишиванки, і от тоді у нас і виникла така думка, ідея створити свою пісню про село, про наші вишиванки. І я, як керівник нашого ансамблю «Кудринчани», написала слова і народна мелодія. І з тих пір ця пісня стала візиткою борщівських вишиванок. Танець ойра у нас з давніх давен танцюють у нашому селі. Ще коли наші прадідусі їздили на заробітки, як казали, за океан у Канаду, отоді вони звідти і привезли нам оцей танець. Є танець Канада і є танець ойра. Ось дивись, та я б не впали, навіть їх тут немає. Ой,
А кудринецький танець, він тут створений місцевими старожилами. Вони любили танцювати і створювали свої пісні, свої танці. І ми ото все зберігаємо і відтворюємо наші звичаї і традиції. Та що можна подумати, що зуби вирвали? Які там зуби? Які там зуби? Я би догуляла то, що тобі не догуляла.
був добрий чоловік. Кілько він важив? Добре, що і такого ж купила. Та як же й таки продаються? Та як грядки кого 16 кілька? Та як грядки продали, вийдуть. Чоловік як оборона, а не рогата колокати. Що? Так, оборона. Вас і разом з нами потанцюєте і поспіваєте. До нових зустрічей і ласкаво просимо!